kind of pressure to transfer patients which are more injured as well. So this is the plane which is in service. Join us for this occasion. Let me finish with the following, Minister Devshko. Медична система України, як і вся Україна, стоїть, тримається і свято вірить в перемогу. Лікарні не призводить до великої кількості втрат. Сьогодні вже більше 1500 українців вже. Бо то так видно, що як сам транспортувані, ну то сам стабільні, то єдине, що можете ще лічити. Okay. Now, so let's start. Okay. Yes.